Шумському районі на одній з дільничних виборчих комісій був напад на поліцейського. Легкі тілесні ушкодження, поліцейський здоровий, має незначні тілесні ушкодження. П'яна людина, чоловік, прийшов на комісію, почав скандал. Голова комісії покликала поліцейського, він зненацька його декілька разів вдарив. Поліцейський дав відсіч, однак не покидав виборчу дільницю. Зараз ми шукаємо цього правопорушника.